День народження Ісуса Христа – перше велике свято в році. Тож відвідування церкви та спільна молитва під час урочистого богослужіння для вірників вже стало доброю традицією. Христос рождається! Слава! Нині мир прийшов у світ, якого чекали безліч і безліч років святі мужі, патріархи, пророки. І ось цей день настав, коли на ясному нічному небі з'явилися ангели і предвозвістили пастушкам, що ось у місті Давидові народився Христос Господь. Вірники збираються, щоб прославити народження Сина Божого. За церковними канонами обов'язок кожного християнина вшанувати дитя з Назарета молитвою. Уподібнюємось тим пастушкам, волхвам, які прийшли до убогих ясельок, поклонилися до Месії і попросили кожен за свою родину, за своїх рідних, близьких, за нашу державу, за наших воїнів, за наших матерів, батьків, синів, дочок, аби ми всі були здорові і мали мирне небо над головою. Супроводжував службу і спів хору, який виконував особливі хвалебні пісні і колядки. Марія народила Ісуса в печері, в якій ховали худобу від негоди. У момент народження на небі загорілася Віфлеємська зірка, яка вказала шлях до печери пастухам та волхвам. Вони принесли новонародженому дари та визнали у ньому Сина Божого. Ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо, і за вас, добрих християн, Господа благаємо. Дай вам, Боже, в мирі і здоров'ї ці свята відсвяткувати і нового року дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої, цілий рік прожити в достатку і спокою. Святкують Різдво Христове аж до Водохреща 19 січня. Цей період називають святками. Вітати одне одного усі дні прийнято словами «Христос народився, славімо Його».